Пискоревич. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Подорожуємо історію, друзі, і дізнаємося, що сталося або чим запам'яталося 19 лютого в історії іншим людям. 1855 року, саме 19 лютого, французький математик Леверьє склав першу карту погоди. Також за його порадою у Франції почала розгортатися мережа метеорологічних станцій. У 1993 році англійські дослідники Файрес та Страут стали першими людьми, які подолали Антарктиду пішки. Також 19 лютого – це Всесвітній день китів і дельфінів. Міжнародна китобійна комісія заборонила китовий промисел. У 1878-му, 19 лютого, Томас Едісон запатентував фонограф. Саме 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. І у 2003 році в Києві пройшла прем'єра фільму «Мамай», що став першою повнометражною роботою режисера Олеся Саніна. Ось такі події, друзі, 19 лютого. Я впевнений, що ви також можете стати героєм якоїсь події. Головне просто не зволікати і не сидіти на одному місці. Я впевнений, що все у вас вийде. Доброго ранку!